хочеш знати таємну таємницю, цікавість роз'їдає мозок твій. У Тернопільському драмтеатрі готують прем'єру свого першого мюзиклу. Вистава називається «Пекельна спокуса». Сюжет розповідає про те, як у передріздвяну ніч чорти намагаються зіпсувати людям свято. Одну з головних ролей виконує Євген Лацік. Граю такого чорта, якого поставили для того, щоб спокусити прекрасну пані Катерину і зіпсувати все свято, яке готується в заїзді. А дозвольте прекрасній пані подарувати цей перстень. Особисто для мене цікаво, тому що, як би вам сказати, неможливо переграти. Тобто, що б ти не робив, скільки би собі не придумував, перебрати неможливо. І в цьому кайф, тому що межі немає. Господиню заїзду Катерину грає Наталія Олексів. Жінка розповідає, вона в мюзиклі і акторка, і хореографиня. Вистава поєднує традиційні українські фольклорні мотиви із молодіжними, каже Наталія. Я ставлю всі чортячі танці, характерність рухів, якась певна пластика, характерна саме чортам в цій виставі. Тобто немає такого, що пластика вертепників і просто, як я кажу, український люд на сцені. Ні з чим, ніде не стараємося, щоб він не перегукувався з чортами. Автор сценарію і режисер-постановник В'ячеслав Жила розповідає, це перша вистава драмтеатру, створена повністю в жанрі мюзиклу. Мюзикл, він створюється на принципах монтажу. Монтаж, тут можуть включатись акробатичні трюки, циркові, естрадні, драматичні і так далі, і так далі. Музичні номери артисти виконують наживо в супровіді оркестру. 70% – це авторської музики, і 30% – це будуть народні колядки, народні щедрівки, які виконуються в сучасній обробці. Як повідомив В'ячеслав Жила, прем'єра мюзиклу відбудеться у неділю 7 січня. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.